Я гражданин Туркменистана. Миредов Максат Давлетмурадович, 24 марта 1980 года. Він це все побачив, зрозумів. До нього дійшло, що потрібно рухатись за дроном. Також були йому грілки скинуті, щоб він зігрів свій рух. Бо коли він здійснював свій рух, він дуже багато разів зупинявся, і він їв сніг, він зігрівав свій рух. Помітили це і відразу йому надали таку допомогу. Фамилия, имя, отчество. Год рождения. Миредов Максат Давлетмурадович, 24 марта 1980 года. Вы гражданин какой страны являетесь? Я гражданин Туркменистана. Недавно пришел в Россию, чтобы зарабатывать для себя, для семьи. В каком году подписан контракт? 14 ноября Э, 2025 году. С какого населенного пункта вы выдвигались на позиции? Это с Пески, назывался Пески, оттуда позицию. Допомогу. Допомогу.